Вам, напевно, цікаво, що зараз відбувається. Я вам розповім. Але давайте повернемося на деякий час назад. І так, все почалося з того, що цим поки що нікому невідомим дітям приходять дивні запрошення, в тому числі і мені, у якому сказано, що ми майбутні володарі дипломів. Так, щось на зв'язок володарів персня. Так ось ми, з різних куточків нашої країни, вирушаємо до пункту призначення. Хтось йде через гори, через ліса, пустиню та моря. І ось ця очікувана зустріч. Ми зустрілися з одногрупниками, з якими вже пліч-опліч будемо йти з цим бажаним червоним дипломом. Ми всі зібралися в аудиторію. І тут, звідки не візьмись, з'явився наставник управлінців, який посвячує назву студента. Ви, напевно, думаєте, що все так просто? Просто взяв і прийшов до мрійного диплому? Звичайно, ні. По дорозі нас буде зустрічати безліч перешкод, але ми ж команда, Dream Team, і не кидаємо один одного в скрутному становищі. Допомагаємо обрати той самий вірний шлях. І ось в такий неочікуваний момент Макса відволікає та сама тусня. Але ж ми своїх не кидаємо. Як тільки Назар помічає, що його друг майже звернув на криву стежинку, рятує його. Так, це дійсно епічний момент. І ми прямуємо далі. Але де ви бачили, що у фільмах про героїв була тільки одна перешкода? Це дуже просто. О ні, ось тільки зупинився, щоб зробити селфі у такому гарному місці і все. На тобі. Ну треба було ж попасти в руки соціальної сітки. Але дякуючи моїм друзям, нас врятували. Все. Ми на фінішній прямій. Ось він, наш диплом. Так. Стоп. Він ще один. А на 17. Ні, ну це нормально. Ми повернулися до тієї самої частини. До бійки між своїми. І тут знайшовся той самий розумник, який не опустився до цього рівня, а просто взяв і забрав свій диплом. Все, кінець. Вчіться на п'ятірки, не прогулюйте пари. Всіх люблю. Цілую.